Працівники КНП «Воловецька ЦРЛ» досі без зарплати. Нагадаємо, раніше ми розповідали, що лікарі медустанови працюють задарма вже 3 місяці. За версією директора Івана Лопіта, причина полягає у незаконтрактованому 5-му пакеті медичних послуг із НСЗУ, тому і відсутнє фінансування. При минулій зустрічі із журналістами керівник ЦРЛ обіцяв клопотати до влади району та області про виділення коштів із резерву. Днями ж на сесії Мукачівської районної ради, до якої увійшло СМТ «Воловець», все ж виділили 1 мільйон гривень, розповів Іван Лопіт. Це підтвердили і медпрацівники. Однак, за інформацією останніх, заборгованість ще не погашена. 17 грудня закрили виплати заробітних плат за жовтень, та за листопад і півгрудня ще ні. За інформацією із власних джерел, напередодні відбулася зустріч працівників та керівництва КНП «Воловецька ЦРЛ» із представниками районної влади про вирішення даного питання. Також, як стало відомо, Іван Лопіт пообіцяв підопічним, що цієї неділі, 20 грудня, відбудеться ще й зустріч із обласними депутатами за участі нардепа України Михайла Лаби. У вівторок, за інформацією працівниці ЦРЛ, буде створена ініціативна група із членів колективу лікарні, і на чолі із директором вони відправляться на зустріч із головою Закарпатської ОДА Анатолієм Полосковим, аби вирішити проблему із заборгованістю. Працівники Воловецької лікарні зазначають, що вкотре повірили на слово керівництво. Однак підкреслюють, якщо проблема за ці дні не вирішиться і гроші не знайдуться, то вже у середу, 23 грудня, підуть на крайні міри. Вийдуть на мирну акцію протесту шляхом перекриття траси Київ-Чоп у Нижніх Воротах.